Найменший довгобуд у школі на Закарпатті з 2013-го не можуть відкрити вбиральню. За цей час ремонт приміщення площею 50 квадратів пішли сотні тисяч гривень. Через це туалет уже назвали золотим. Мар'яна Мартин з'ясовувала, коли завершать проект. Косметичний ремонт, сучасні вікна, двері, новенькі унітази і умивальники – це обіцяні багато років тому внутрішні туалети Яблунівської школи на Закарпатті. Однак чомусь учнів туди досі не пускають. Діти послуговуються вуличними вбиральнями. Там ніхто не ходить. Тут лише у нас сіть бушними. Холодно, або мусимо. Проєкт внутрішніх вбиралень, який почали робити в Яблунівській школі ще з 2013-го, набув слави золотого. Згідно з кошторисом, на нього ще у ті роки було передбачено 750 тисяч гривень. За тодішніми цінами це близько 90 тисяч доларів на 8 вбиралень загальною площею 52 квадратні метри. Із запланованої суми виділили 550 тисяч гривень. До 2015-го їх освоїли і відзвітували, що роботи майже завершили. Тоді ж знімальна група «Інтера» навідалася в магазин сантехніки з'ясувати ціни. І вже тоді сума будівельникам здалася захмарною. От 600-700 гривень можна приобрести нормальні унітази, 80-90 гривень. Плитка, нормальна керамічна плитка. У 2015 році роботи майже скінчили, минуло 4 роки, а вбиральні так і не здали в експлуатацію. Директор школи каже, відповідальність за завершення об'єкта лежить на районних чиновниках. Я не є розпорядником і замовником будівництва. Замовником будівництва є відділ освіти Хуської райдержадміністрації. Ще торік, у вересні, чиновники Хуської адміністрації обіцяли журналістам все завершити до кінця року. На сьогоднішній день нами вишукано додаткові ресурси, необхідні для того, щоб завершити той спектр робіт, який дає можливість мати декларацію про завершення виконання цих робіт. Орієнтовно 200 тисяч гривень цей об'єкт був не дофінансований. Працівники школи розповідають, що після приїзду знімальної групи «Інтера» у вересні роботи з облаштування туалету таки продовжили. Вони робили там зовні роботи. Ви бачите, який він є. Він ще не введений у дію. Не видно, недобудований. Тимчасовий голова Хуської РДА запевняє, туалет готовий. Він особисто приїжджав на місце ще в листопаді. А ввести в експлуатацію не можна було, бо не всі роботи передбачені були проєктом. Всі роботи передбачені проєктом. Уже виконані. Осінню ці роботи завершені, були виділені кошти. Я думаю, це зараз на стадії введення в експлуатацію. Районні чиновники вкотре пообіцяли, найближчим часом сумнозвісний золотий туалет таки введуть в експлуатацію. І дітям не доведеться більше бігати до вбиральні на вулицю. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.